Чуєте нас? Так, чую. Дякую сердечно, що включилися. Ваша інформація, отже, виявилася, як завжди, 100% правдивою. Вони таки домовилися, я маю на увазі Тіммерманса та Бішопа. І правдоподібно сьогодні довели цей план до міністра закордонних справ України Клімкіна. Чи можете сказати, в чому, за вашу інформацію, він полягає? Ну, по-перше, я хочу сказати, що вчора в нас об'явили про те, що буде після церемонії, коли приїхали, привезли тіла, і коли їх привезли до Хілверсуми, там, де вже буде проходити форенсик, як це називається? Да, прощальна церемонія, а судова експертиза. Ну, тобто, після того об'явили про те, що буде нарада. Нарада відбулася вночі, і сьогодні вранці повідомили про те, що на цій нараді було питання про місію, поліцейську місію. І сьогодні ж повідомили про те, що Рада міністрів надсилає листа до парламенту, щоб парламент обговорив це і висловив свою думку, прийняв рішення. Ну, це така процедура в Нідерландах. Йдеться про поліцейську місію, метою якої є забезпечення роботи фахівців на території, де коли впали тіла, де впали, тобто на територію, де можна знайти докази. Зрозуміло. Олена, ми бачили сьогодні і на міжнародних каналах цю траурну церемонію, бачили короля, королеву, членів королевської родини, парламентарів, цю абсолютно трагічну процесію довгу. Наскільки в Нідерландах є розуміння, що війна прийшла на вашу землю? Так? Ну, оце я про це якраз і хотіла наголосити. День національної жалоби в Нідерландах в останній раз був на початку 60-х років, коли померла королева Вільгельміна. Хоча катастроф таких було багато, і це не найбільша катастрофа, яка сталася в Нідерландах, авіаційна катастрофа. Сам факт того, що був оголошений День національної жалоби, свідчить про те, що Нідерланди сприймають це як акт агресії, військової агресії. А якою, да, Олена, якою мірою нідерландські засоби масової інформації трактують це як військовий злочин? Чи якраз навпаки роблять акцент на тому, що це, так би сказати, випадок прикрий? Ні, це не ні. Засоби масової інформації трактуються як військовий злочин. Але справа в тому, що і це теж дуже відчутно в засобах масової інформації. Справа в тому, що Нідерланди, ну і взагалі світ в важкому становищі. Тобто всі фахівці кажуть про те, що, ну, по-перше, Росія має право вето в Совбезі. По-друге, для того, щоб вирішувати інші питання, наприклад, там з Сирією, з Афганістаном і так далі, Росія потрібна. Тому, ну і взагалі в Європі ніхто не хоче війни, ніхто не хоче втручання. Але це сприймається однозначно як акт агресії. Саме тому було оголошений день жалоби, і саме тому готується разом з, ну, принаймні те, що повідомлюю тут, готується резолюція в ООН разом з Австралією. Тобто і сьогодні виступав Япон Хопшхефер, це колишній очолювач НАТО, він голландець, і він сказав, що треба готуватися, треба посилювати армію, треба готуватися до довгого періоду нестабільності в Європі. Тобто невтішно. Невтішно, да. Дякую сердечно вам, пані Олена, за все, що ви робите.